У Хмельницькій громаді завершився перший етап тендеру з будівництва сміттєпереробного заводу. Що далі? Від помічника машиніста електровозу до українського нацгвардійця. Про бойовий шлях і реабілітацію на Хмельниччині криворізького воїна. Вистава в укритті Миколаєва. Трупа обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького повернулася з гастролей з двома відзнаками. Завершився перший етап тендеру з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькій громаді. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваверщук. Наразі вже проведена оцінка, вийшла польська компанія, американська компанія і консорціум грецько-турецьких компаній. Це три компанії, три пропозиції. Відповідно, зараз тендер буде переходити в другу стадію. На другій стадії будуть оцінені технічні пропозиції усіх компаній, тобто яким чином технічно компанії зможуть зробити те, що ми записали, що ми хочемо. Це механіко-біологічна переробка відходів. Ну і в разі проходження другого етапу, це все перейде на третій етап тендеру. От саме тендери ЄБРР передбачають три етапи. На третьому етапі тендеру будуть розкриті фінансові пропозиції, за яку вартість компанії готові побудувати той чи інший завод. Відповідно, ми дуже сподіваємося, що на весну ми оберемо підрядника. Знову ж таки, через війну нам не вдалося це зробити ще в 2022 році. Проект був поставлений на паузу безпосередньо Європейським Союзом і Європейським банком реконструкції та розвитку понад 8 місяців. Ми вели з ними переговори про те, що потрібно розморожувати цей проект і рухатися, тому що багато тендерних процедур, які займають дуже багато часу, нам це вдалося зробити. Ми перші в Україні, які відновили роботу над проектом. Нагадаємо, в жовтні 2020 року комунальному підприємству «Спецкомунтранс» вдалося залучити 28,5 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку на реконструкцію діючого полігону твердих побутових відходів та будівництво сміттєпереробного комплексу. Ще 5 мільйонів євро місто отримало грантових коштів від інвестиційної платформи сусідства ЄС. Минулого року для реалізації проєкту вдалося залучити додатково ще 1,250,000 євро грантових грошей. Ці кошти є цільовими і не можуть витрачатися на жодні інші потреби. Як це почалось, підтвердилося вже напад по повномасштабній російській агресії. Рота на БТР, ми зібрали всі боєприпаси, погрузили в БТР і видвинулись в Харківську область на окружну десь приблизно 10:30-11 ранку. Розпочались бої під Харковом. Повномасштабне вторгнення нацгвардійця Олександра Якушева застало у Харкові. 23-річний чоловік до служби у війську закінчив індустріальний коледж у рідному Кривому Розі та півтора року працював помічником машиніста електровозу. Ми тільки заїжджаємо в вартах, на казаках, там, на бетерах, на тинтованих мазах. Ну і вороги починають обстріл з 120-го міномету. Нам пощастило, що не був такий прицільний вогонь. Ми зайняли позиції по окопам, по бліндажам, по воронкам, щоб якби не були на відкритій місцевості. Ну і вони побачили, куди ми по бліндажам позабігали, і почали крити. Все на адреналіні, все на емоціях. У першому бою побратима поранили у голову. Після 6-7 прильотів по бліндажу перекриття було перебите. Був 300-й, 300-го ми тянули всім нашим взводом. В голову висок був поранений, це вважався важкий, він втрачав свідомість. Ми його перебіжками несли, носилки, ви розумієте, 4 людини. Ми його перебіжками біжимо, просто галопом з ним. Якби. Ну, це було складно, але ми цій людині врятували життя. Олександр Якушев каже, під час нашого контрнаступу у вересні 2022-го їх підрозділ перекинули до українсько-російського контрольно-пропускного пункту Гоптівка Харківської області. Гранатометник був. Ну я стріляв як із СК, так і з гранатомета. Ну коли були русські, якби ми насипали з відстані з гранатомета і з навісу, і так по пасації. Ну і ЗК сипали. 1 січня 2023 року вночі заїхали до Бахмуту, де були постійні штурми, говорить нацгвардієць. Виходає приходу артилерії, це всі вспишки вночі. Все просто зарява, все сіяє, якби ти дивишся. Ти розумієш, ти вже пристріляний воїн, ти розумієш, що це все вже вибухає, все взривається, осколки розлітаються. Ну, це така картина, знаєте, яку не передати словами. Ми тримали позиції, якби ці в приватного сектора. Ну, вороги кожен день якби штурмували. Якщо ми відбили їхній наступ, там положили чоловік 15-20, там їхню там групу штурмову. Там все складалося з вагнерів.
В одному бою поклав 4 ворогів, розповідає нацгвардієць. Ну, я висунувся зі своїми 12 магазинами АК-545, ну і почав насипати. Якби. Ну, в момент того, як насипав, там у них діжка якась, цистерна горить з топливом, там вони з домівок висуваються. Я бачу, висуваються, один вагнеровець висунувся, я туди магазин висипав, я бачу вже там, ну, як в слідуючу точку насипаю, бачу, там вже ніхто не двигається, не сипе, лежить. Потім інший. Ну, так я нарахував 4 вагнерівця. Олександр каже, поранення отримав під час засідки на ворожу диверсійну розвідувальну групу. Ждемо вже цю групу, яка повинна бути проходить. Ми її повинні були покласти, ми були ворожені до зубів. Виход, свист, міна влітає, розривається. Все, якби, ну, я там трошки втратив свідомість на якби хвилинку десь так. Думаю, побратими всі поклали, я думаю, сам. Це самий такий був більший страх. Ну, потім прокашлялись, вони, оказується, просто ну, так само контузили. На жаль, там було 2 200-х в разі прильоту і 3 300. Я був 300. На одній нозі довелося скакати 1,5 кілометри до місця евакуації, розповідає Олександр. Нацгвардієць проходить реабілітацію після поранення на Хмельниччині. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. На цьому відео актори Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького грають фінальну частину вистави «Маріуполь. Надія на світанок» в укритті Миколаївського академічного художнього драмтеатру в межах міжнародного фестивалю «Homo Ludens 12+1». На ньому, зі слів директора обласного театру Андрія Ковальчука, трупу відзначили 2 нагородами – за оригінальне рішення вистави і за високий патріотизм і розуміння викликів часу. Продовжується інтерактивна вистава «Перформанс арт-терапія Маріуполь. Надія на світанок. Коли ти дивишся на людей, які знаходяться там, ти дивишся, як вони себе поводять, і ти ще більше починаєш захоплюватись нашими людьми. Ти бачиш там їхні посмішки, навіть під час повітряної тривоги ти думаєш, що там буде повітряно і все, всі будуть ховатися і так далі. Треба ховатися, але ти дивишся, наскільки вони вже адаптовані, і ти розумієш, блін, які круті наші люди. Так про виступ у Миколаєві говорить виконавець ролі 17-річного Андрія Дмитро Франчук. Грати акторам довелося під звуки повітряної тривоги, розповіла акторка Анастасія Болюх, відома у виставі як 16-річна маріупольчанка Вікторія. Я приїхала робити свою роботу. Ми були в укритті в цей час, коли були вибухи і була повітряна тривога. Ну, вже це дивно і сюрреалістично звучить, але це навіть чомусь нам допомогло, тому що повітряна закінчилась, коли ми почали грати виставу, вона знову почалась, людей почали волати телефони, потім виключилося світло, ну, тобто все додало атмосфери якоїсь. В основі вистави «Маріуполь. Надія на світанок» – п'єса уродженки Маріуполя Марини Пінчук і хмельничанки Марини Бортник-Голеватої. П'єса про те, як в укритті Азовсталі заводу «Гіганти» збираються люди різного віку. Найменші персонажці героїні 16 років Вікторії, найстарші ну, вже за 80. Це Марія, так ми її називали, душа Маріуполя. Окрім віку, між ними різниця в світогляді максимально різна, в світосприйнятті і навіть в політичних поглядах. Прем'єра вистави «Маріуполь. Надія на світанок» відбулася 2 листопада минулого року. За задумом співавторки п'єси Марини Бортник-Голеватої в укритті обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. До цього часу тут зберіглися малюнки, які робили глядачі разом із акторами. За словами Марини Бортник-Голеватої, арт-терапія є головною метою вистави. Малювали актори із миколаївськими глядачами. На виїзді виставу «Маріуполь. Надія на світанок» актори грали вперше. До Миколаєва, зі слів директора Хмельницького обласного академічного муздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрія Ковальчука, поїхали, аби підтримати миколаївських колег і почути тамтешнього глядача. Експертна рада, яка складалася з 5 чоловік, була альтернативна рада безпосередньо, вони на кожній виставі вони були, вони дивилися, вони давали якісь відгуки нам по сценографії, по драматичних якимось моментам наших акторів, як вони виступали, акторська майстерність, все-все-все. Тобто такий легенький аналіз вистави. Це дуже
принципі, класно, тому що ми завжди хочемо отримати фідбек від наших глядачів. У Хмельницькому виставу «Маріуполь. Надія на світанок», розповів Андрій Ковальчук, ставлять щомісяця. Ярослав Антушевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Максим Поплавський працює в цьому ресторані в середмісті Хмельницького з весни 22-го року, відколи переїхав зі столиці на Хмельниччину. Про час, коли довелося покидати рідний Київ, розповідати не хоче. Каже, перебралися на Хмельниччину всією родиною. Батьки були в окупації, ми після цього вже переїхали разом всі, бо вони під Києвом знаходились, в село Богданівка, і там вже вона була окупована. Вона була окупована десь 2 тижні. Слава Богу, що всі живі, все нормально. Себе Максим не вважає переселенцем та каже, ніякого особливого ставлення до себе ніколи не вимагав, бо може працювати і забезпечувати родину. Адміністратор розповідає, 26-річний шеф-кухар прийшов до них на роботу, коли в ресторані критично не вистачало працівників. Багато персоналу пороз'їжджалося. Це така стресова ситуація була. Спочатку всіх вразив його дійсно вік, що він такий молодий. Ми очікували, що прийде вже старший, такий, ну, вже доволі старший чоловік, але Максим одразу показав свою таку силу. Він зібрав сильну команду, він міг її втримати і до сих пір тримається хлопців, які чудово працюють. Сьогодні хочу порекомендувати вам найсмачніший, найніжніший вам бізнес. Рекомендую. Це шеф-кухар ресторану розповідає відвідувачу про страви, які можна тут скуштувати. Кухар каже, виходить з кухні до зали часто поспілкуватися з гостями та презентувати блюдо. І це одна із новинок закладу, каже адміністратор Юлія. Максим дуже часто водить різні новинки. Він дуже полюбився нашим гостям. Його вав подачі з різними елементами шоу-кітчен. Також полюбилися гостям. В нашому меню також з'явилася страва від нашого шеф-кухаря, яку він сам презентує. Він приходить до гостей, спілкується з ними, розробляє дану страву, розказує про неї. Тобто наші гості його люблять. Першу серйозну страву теперішній шеф-кухар приготував, каже, в 11 років. Ще з самого дитинства хотів стати кухарем. Мені 27. На кухні працюю 12 років. З них на посаді шеф-кухаря вже 7 рік. Першу страву я приготував в дитинстві в 11 років – це котлети по-київськи. А в 12 років вже смажене морозиво готував, рецепт якого дізнався у ресторані. А це шеф-кухар разом із підлеглими готує велетенський тартар, з якого потім насмажать бургерів для пацієнтів військового шпиталю. Крім телячої солодкої вирізки, яку ми будемо нарізати кубиком, будуть ще входити в цей тартар в'ялені томати, цибуля, корнішони, чилі-перець, маринований лук-лотос, каперси, рукола, пармезан, бальзамічна чорна ікра, соус діжон на основі французької гірчиці. Максим каже, Хмельницький – гарне місто, але він любить свій рідний Київ. Я все життя прожив в Києві. І іноді, коли їжджу в Київ, в мене дуже велика ностальгія, хочеться повернутися. Але з іншої сторони, тут теж непогано. Місто маленьке. Просто дуже кардинально різні міста, і просто там і родичі, і друзі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.